What you gonna do? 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 Всім привіт! Це буде друга частина по ремонту мінчика. Я вже не став показувати, як розбирати сцеплення. Там, в принципі, немає нічого важкого. Коли поршень гільза скинута, туди просто у шатун вставляєте отверточку, як упор, і відкручується все дуже прекрасно. Зараз покажу вам стан корзини щеплення. Це колечко зламав, хотів зняти, не вийшло. Ну то вже таке. Щеплення в мене таке цікаве, я б сказав. Тут як обичне воно. А тут металопаранит. Ну, то есть щеплення нормальне. Так, все. Далі. Обнаружилась у нас якби проблема, що проскакував кікстартер. Зараз спробую показати. І так, дивимося. Ось бачите, там краповичок. Це вже в мене з другого. Із донора зняв я його. Ось тут зацеплення, воно хорошо заходить. Та й зуби, в принципі, видно, що непогані. А на моєму ж щепленні, ось зараз покажу. Так, о. Ну, я думаю, видно, да? Що воно проскакувало. Зараз давайте для порівняння покажу. Ось так. О. Опа. Трошки сфокусуємося. В принципі, видно, в чому була проблема. Оп. І оп. Ну такі зацеп, немає там зацепа. Хоча візуально, зуби, все, не злизано, ніде нічого. Тут, до речі, краще. Попробуємо її поставити, цю корзину. Якщо не допоможе, буду вже тоді вже ж купляти. Так, далі, що я зробив? Зняв вже ж саму корзину щеплення, поддирав прокладочки, одну вже вирубав, як бачите, вже ось тут стоїть прокладочка. Друга в мене ось цю, теж вирубав. Вирубав з міліметрового параніту, цю по місту трошки обріжу, бо ось тут трошки такий наплив. Ну то нічого, головне, що підходить. Так, як ви вже бачили, проточили мені поршньову. Ще раз покажу. Такий там гарний хон у неї, рисочка така гарна, поршеньок. У тих, хто у нашому місті проточує, завалявся поршеньок СССРівський нульового ремонту. По якості він доволі таки непоганий, я його і вирішив відставити. Що ще? Палець я не купляв і не буду купляти. Він в мене без вироботки. А от тоді я вам не казав, та й сам не побачив, вже пізніше при більш детальному огляді вже побачив, що старий сепаратор у мене якби трішки тріснув. Зараз ми спробуємо сфокусуватися і показати. Так, вроді би. Фокусуйся. Так. Як же вам ці відмітинки? Ну, в общем, ось одна відмітинка, що воно тріснуто. Ну, трошки видно, кстати, ось випало напроти цього. І друга там вже так само. Так що вовремя я його розібрав на ремонт. Ось новенький сепаратор. Ну, сепаратор, на жаль, китайський, другого я не зміг знайти. Там був типа польський, він такий самий, як цей китайський абсолютно.
нічим не відрізняється. Можна зробити висновок, що вони всі китайські. Палець, як я сказав, у мене взагалі ніякої вироботки абсолютно. Новенький сепаратор, 20 гривень у нас коштує. Потім купив колечко мідне, надо, бо тому що, самі знаєте, їздив без колечка 5000 кілометрів. Так, кольця тоді вже куплені. І кольця польські, забув назву фірми, польські, більш-менш непогані такі. Зазорчик виставив там у гільзі на 2 мм, тобто гарно вони там собі себе хорошо чувствують. У кого зазор не совпадає, можна підточити на цьому наждачечкою чуть-чуть і щупом проміряти, щоб зазор у вас у кольцях, нових кольцях був 0,2, 0,1 саме менше, 0,3 мм. Ось, в принципі, зараз вкинув колечко, покажу, як воно там стоїть. Головне не зламати. Кидаємо колечко, проталкуємо, вирівнюємо поршеньком. Опа, і дивимося. Зазор не зможу я вам показати більш за все. Але він там відповідає зазору 0,2 я виставив. Так, я ще вам не показував, як у мене падає поршеньок сюди в гільзочку. Опа. Гільзу після проточки бажано б промить, бо там і сам токар казав. Поршеньок, я щось неправильно зробив. Так, повинен, по ідеї, з обох сторін попадати. Зараз треба закрити отвір. Така поршень назад витягує, аж руку присасує. І тоді, як би теж було, вироботка була під перший ремонт. Навіть не перший, а 3.0, такий ремонт є. Блін, дирку не можу закрити. А зараз не витягну, тому що компресія. О. В общем, поршень не болтається, нічого, проточено дуже гарно. Мені сподобалося. За гільзу я віддав за те, що проточили 200 гривень. І сам поршень обійшовся мені в 150, чуть дорожче, ніж на базарі, зате він СССРовський, непоганий по якості. Так, по цьому сказав нібито все. Миємо гільзу, потім намазуємо тут тонким слоєм герметика і накидаємо гільзу. Ще що планую поміняти, це цепок, моторний цепок, він у мене прослаблений. У нас в місті він стоїть 220 гривень, у мене батько знайшов за 125 гривень. Тут трішки пізніше поміняємо. Так, поки що все, приступаємо. Це був у нас огляд деталей на Мінська, які я планую поставити. У наступній частині ми будемо ставити гільзу. Можливо, зберемо щеплення, подивимося для початку. У мене ще старий цепок, просто подивимося, чи воно не буде проскакувати. Поки що на цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше. І ще з такого невеликий, як би сказати, інсайдик. Ось у мене лежить фара з Мінська. А тут вже теж дещо стоїть. То буде окрема тема для відео, що я купив сюди. До побачення.